Всім привіт! Як ви бачили, на цьому каналі вже кілька місяців не з'являються нові відео. Знаєте, мене забили, мене закинули, у нас нічого не сталося, ми потрошки, як і казали, якось анонсували, переїжджаємо на новий канал. Посилання буде ось тут в профілі. У нас просто трішечки змінився формат і два городки тепер трошечки більше документальні, більш такі інакші подорожі, ніж починалося. Це звичайна трансформація, так що... Якщо ви звикли до нас, якщо вам подобаються наші відео, переходьте на новий канал, це будуть ті самі два городки, ті самі цікаві маловідомі місця на новому каналі. Так що запрошую всіх за цим посиланням. Ну а тут, всім щасливо і пока, почуємося.